Я про пари, які живуть 3+ років. Типу, в сенсі, не кажуть, що вони кохають, чи що? Типу, конфетно-букетний період, кінець і все. Є від кого? Ну, теоретично так. Ну, фізіологічно ти готова. Ну, фізіологічно готова тоді, коли починається перший місячний. Фізіологічно вже, типа, жінка готова, якщо так, то. Морально це вже інше питання. Да, ми за фізіологію говорили. По-різному. Зараз взагалі там чуть ли не з 11. Взагалі. Там, типу, ну. Да, там якийсь, ну, типу, щось там чуть ли не на 10-11 років починається, типу. Взагалі капець. Если ты забеременеешь, что будешь делать? Ничего, рожать, а что я буду делать? Ну, типа, я просто уже в том веке, знаете, ну, на 16, да? И, как бы, ну, просто так это не происходит. Это поливаться будет, ну, запланировано. Что ты сказала самой себе 5 лет назад? Ебашь. Ты можешь больше, чем ты думаешь. Боялась дуже багато всего. Боялася, бо на той момент була в стосунках і боялася, що я без людини нічого не зможу. У мене були такі якісь ілюзії і такі якісь упередження, так сказати, про те, що типу, я сама маленька беззахисна, я сама нічого не можу. Я. Я вообще вот типа там без него я никто и ничто. Ну сейчас отношения. Да, у меня есть хлопец. Тому якось так. Нет, не нужно. Тебе понравилося, з чого ти це взяв? Мені подобається це якийсь сложний коннект. Повинен бути. Я не можу сказати, що от, типу, якийсь певний типаж, або якийсь там, не знаю, от, якісь певні черти лиця або характера, це все вже моє. Ні. Такого немає. Щось должно, от, щось бути, повинно щось бути, якийсь, понімаєте, ні? Ну, я ж тебе кажу, нема такого, не можу я пояснити. Дуже мило, дякую. В тіктоці мене знайшов, написав. Ми спілкуватись почали. Торкнути серця, ну щось должно йокнути. Десь щось должно, от щось должно бути таке, от щоб не передати словами, понімаєте? Щось должно якесь бути, іскорка якась должна бути. Ну, він написав тоді, коли в мене нікого не було, може? Логічно. Класно, ти придумав. Взагалі. Да, любя, щоб. Можна обідати. Як показує практика, можна.
Очень даже можно. Что тебе понравилось в твоем парне? Вин? Целиком? Весь? Тарина Галятка, дякую. Ні, там ні. Що? А що? Я не можу вам щось сказати, максимально виділити щось. От не можу я вам сказати щось там, типа глаза, губи, там, я не знаю, ноги, руки чи ще щось. Ні, типа, недостатки. Ну, у всіх є недостатки. Я, ну, типа, як вам сказати, я просто, він в мене ідеальний, хай так і буде. Він, ну, він так точно рахує, що він ідеальний. Вони один сплошний, так. Да. Ну, я не хочу про це говорити, і йому б це точно не сподобалося. Тому даже не хочу за це розмовляти. Який у Ані сплошний недостаток, а ну скажи. Ти подиви. Токсик, токсик це ти. А він твої ефіри смотрять? Ні, дуже рідко. Дуже-дуже рідко, майже ніколи. Ти токсик, я не токсик. По сравнению с тобой, я вообще пушинка одуванчик. Да, а ты еще той токсик. Все. Понимаешь?